Минула доба на Одещині вписала всього 12 нових імен інфікованих на коронавірус. Також минулося без померлих. За добу вилікувалися 102 пацієнти. Знижується і навантаження на ковід-лікарні. З 3122 ліжок зайняті лише 617. 6 червня першу дозу вакцини отримали 1612 жителів області. З них 1329 щеплення зробили в Одесі. А ось друге поки ще жодного. ОМОЗ нагадує, що всього в Одеській області за час пандемії захворіли 139 842 людини, померли 2922 жителі регіону.